Вітаю вас! Ефір ATV продовжить програму «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. З нагоди 131-го дня народження Антона Макаренка, який відзначався 13 березня, кафедра педагогіки взяла участь у всеукраїнському семінарі «Макаренківські читання». Сумський педагогічний, який вже 62-й рік носить ім'я одного з найвидатніших творців сучасної системи навчання і виховання, і який разом із закладами вищої освіти Київської, Полтавської, Львівської, Закарпатської, Житомирської, Дніпропетровської, Одеської, Харківської, Запорізької і Хмельницької областей долучився до проведення цього семінару, підійшов до справи творчо. Спільними зусиллями кандидат педагогічних наук, доцент кафедри педагогіки Дмитро Будянський і студенти Навчально-наукового інституту культури та мистецтв підготували театралізоване дійство «Вечори в колонії», своєрідну подорож сторінками педагогічної поеми Антона Семеновича Макаренка, давши учасникам семінару можливість відчути дух тієї епохи, яка розкрила нам педагогічний геній нашого земляка. Сьогодні б автора системних інновацій в діяльності закладу освіти, видатного соціального педагога, вважали б успішним антикризовим менеджером, який з безграмотних і напівголодних кримінальних елементів формував справжніх людей. Загалом по Україні учасниками макаренківських читань стало ледь не 200 чоловік, майже 30 докторів наук, понад 90 кандидатів, викладачі профільних кафедр, аспіранти, магістранти, студенти старших курсів. На сумському засіданні йшлося про хроніку макаренкознавчих досліджень в Сумському педуніверситеті, про формування педагогічної свідомості студентів у процесі вивчення творів Макаренка, про діапазон історіографічних інтерпретацій життя і творчості видатного педагога, про особистісні чинники становлення виховних систем Антона Макаренка і його колеги і сучасника, директора Охтирського дитячого містечка Матвія Довгополюка, який у 29 років керував тисячою безпритульних дітей різного віку, а потім на початку Другої світової був знищений сталінським режимом як контрреволюційний елемент. Тож, узагальнюючи сказане про Антона Семеновича, на пленарному і кількох секційних засіданнях макаренківських читань можна відзначити, що уся історія вітчизняної педагогіки, починаючи з 40-х років минулого століття, у своєму діалектичному русі відчуває благотворний вплив педагогічних поглядів Антона Макаренка, яскравого і неповторного представника педагогічної науки. У вівторок відбулося перше організаційне заняття на курсах підвищення кваліфікації для керівників закладів загальної середньої освіти обласного центру, яке провела перший проректор СУБДПУ імені Макаренка, кандидат наук з державного управління професор Любов Пшенична. Три десятки директорів міських загальноосвітніх шкіл зібралися у стінах кузні педагогічних кадрів Сумщини, аби, як визначає законодавство, вдосконалити раніше набуті компетентності у межах своєї професійної діяльності. Підвищення кваліфікації, за словами Любові Васильівни, процедура обов'язкова, проводиться вона протягом 5 років у обсязі 150 годин у найрізноманітніших формах – семінари, конференції, круглі столи. Курсова підготовка до 72 годин, аби одержати посвідчення державного зразка і мати право на проходження відповідної атестації. Новий закон України про освіту 2017 року багато чого змінив у діяльності керівників загальноосвітніх шкіл, комунальних закладів Сумської міської ради. Зокрема, крім права розпоряджатися коштами, дав їм право призначати і звільняти з посади своїх працівників, чого раніше директор школи не міг. На першому організаційному занятті йшлося про основні положення нормативно-правових актів про підвищення кваліфікації. Слухачам курсів був запропонований тематичний план, у якому по годинах визначені основні теми проведення занять з кращими фахівцями університету. Значна частина часу відведена на знайомство з сучасними правовими аспектами управління закладом освіти, починаючи зі структури і стандартів освіти і завершуючи фінансово-економічними відносинами і господарською діяльністю керівника в умовах ринкової економіки. Крім того, організація інклюзивного навчання, сучасні освітні технології, управління навчально-виховною діяльністю і навіть психологічні аспекти управління закладом освіти. Одержали директори міських шкіл повний перелік посад педагогічних працівників,
для яких можуть бути організовані і проведені відповідні курси підвищення кваліфікації. Тож, довгоочікувані для освітян міста курси підвищення директорської кваліфікації почалися. Сподіваюсь, Сумський педагогічний знайде можливості і форми залучення до цього процесу багатьох інших працівників педагогічної галузі і не лише обласного центру. Наступної середи, 20 березня, факультет іноземної та славянської філології проводить традиційну березневу науково-практичну конференцію для молодих науковців і студентів, яка цього року присвячена 200-річчю нашого видатного земляка Пантелеймона Куліша. Детальніше про неї заступник декана факультету Надія Кириленко. Кожного року ми проводимо наукову краєзнавчу конференцію для молодих учених «Сумщина в історико-філологічному вимірі», яка має на меті об'єднувати учнівську, студентську молодь, прилучати її до фольклору, літератури, історії, краєзнавчої роботи рідного краю, а також виявляти науковий потенціал серед нашої молоді. Цього року ми відзначаємо 200-річчя від дня народження нашого земляка, багатогранної особистості, письменника, автора першого історичного роману, поета, перекладача Біблії українською мовою, науковця, критика, етнографа, фольклориста Пантелеймона Куліша. Саме Пантелеймонові Кулішеві як духовно-національному феномену присвячена наша конференція молодих учених, що відбудеться 20 березня цього року в Сумському педагогічному. Вона проводиться для молодих учених, і саме для них це є можливістю зреалізувати себе серед майбутньої наукової еліти України. Детальну інформацію про конференцію ви можете прочитати на сайті Сумського державного педагогічного університету. Тож 20 березня об 11 годині чекаємо на вас на філологічному. Минулого четверга на фасаді педагогічного університету відкрили меморіальну дошку студенту Інституту педагогіки та психології Андрію Кривичу, який майже рік тому загинув у зоні бойових дій на сході України. У 19 років життя тільки починається, а життя уродженця Конотопа Андрія Кривича, який наприкінці 2017 року добровольцем пішов захищати Україну, 27 березня 2018-го на Світлодарській дузі поблизу села Зайцеве Бахмутського району Донеччини обірвала куля ворожого снайпера. Він став студентом Навчально-наукового інституту педагогіки та психології СумДПУ імені Макаренка у вересні 2016 року. Мріяв присвятити себе служінню народу України у якості військового психолога. У дитинстві Андрій навчався у музичній школі, віртуозно грав на гітарі, сам писав музику і тексти українською і англійською багатьох власних пісень. Ще у Конотопській філії правого сектора проходив вишколи з тактичної підготовки, медицини, топографії, навчався володіти різними видами зброї. А на своєму останньому вишколі у Черкасах вже був молодшим інструктором з тактики бою і партизанського руху. Аби поїхати на передову, Андрій Кривич перевівся на заочну форму навчання, а під час своєї другої ротації – друг Діллі, таким був його позивний, став бійцем тактичної групи «Сапсан» – добровольчого українського корпусу «Правий сектор». У травні 2018 року Андрій Кривич удостоєний звання «Почесний громадянин Конотопа» посмертно. Він нагороджений відзнакою Української православної церкви медаллю «За жертовність та любов до України». Матері патріота Марині Геннадіївні вручена відзнака «Бойовий хрест корпусу», а 1 березня поточного року, згідно рішення Нагородної ради, Андрій Кривич відзначений недержавною нагородою орденом «Народний герой України» посмертно. Чимало теплих слів про нього сказали перший проректор Сумського педагогічного Любов Пшенична, заступник голови обласної держадміністрації Іван Боршош, сумський міський голова Олександр Лисенко. Саме вони разом з мамою героя і відкрили на фасаді педагогічного університету меморіальну дошку Андрію Кривичу. Вона тепер поруч з меморіальною дошкою випускника Інституту фізичної культури, героя України, полковника Олександра Аніщенка. В СумДПУ знають, пам'ятають і шанують своїх героїв. І офіційних, і народних. Вони ніколи не вмирають.
Товариський турнір з футзалу, присвячений пам'яті героя України Олександра Аніщенка, відбувся в Сумдепу імені Макаренка минулого четверга. Третій рік поспіль у рамках проєкту «Спорт-арт. Кузня спортивних кадрів Сумщини» Навчально-науковий інститут фізичної культури педагогічного університету імені Макаренка проводить турнір з футзалу на честь свого випускника, героя України Олександра Аніщенка. Добрим словом Олександра Григоровича, тепер вже колишнього заступника начальника відділу Центру спеціальних операцій «Альфа» Управління Служби безпеки України в Сумській області, якому посмертно присвоєне військове звання полковник, згадували його колеги і бойові побратими. А за збігом обставин перший проректор педагогічного університету Любов Пшенична довгий час була сусідкою Олександра Аніщенка і директором школи, де навчалася його донька. Зразковий офіцер, люблячий чоловік, турботливий тато. Побільше б таких і живих. Цього року боротьбу за перемогу вели три команди. До студентів педагогічного університету, вихованців заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка приєдналися команди управління СБУ і управління Національної поліції в Сумській області під претензійною назвою «Штурм». Слід зазначити, що студенти грали не основним складом, оскільки того ж дня основа «Скіфу» змагалася з сумськими політехніками за друге місце у груповому турнірі студентського чемпіонату України і, до речі, виграла принциповий матч 1-0, ставши учасником плей-офф. У протистоянні силовиків «Штурм» поступився збірній управління СБУ 2-5. Останні були биті майбутніми педагогами 2-0, які після першого тайму поступалися «Штурму» 0-2. Втім, підсумковий рахунок цієї зустрічі 2-2, а отже саме «Скіф» з 4 очками, став переможцем турніру. Не можу не відзначити вельми пристойний рівень гри срібних і бронзових призерів цього турніру, для яких футзал аж ніяк не основний вид їхньої професійної діяльності. І додам, що кращим гравцем меморіалу Олександра Аніщенка організатори визнали універсала команди СБУ Тимура Коваля. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!